кінець 20-го сторіччя. У власній державі маємо власний уряд, парламент і конституцію, а також цілу армію політиків. Хто є хто і як розібратися в хитромудрій плутанині подій, облич і думок? Де отримати відповідь на питання, кому це вигідно? Щонеділі на каналах телемовної мережі «Уніка» політичний тижневик «Вікна Плюс» та його ведучий Георгій Гонгадзе. Фахово та компетентно. Про драматичні колізії за лаштунками політичних вистав. Будьте з нами. Телемовна мережа України «Уніка» представляє американський серіал «Спенсер на прокат». Вийшовши на довгоочікуваний відпочинок, бравий поліцейський не може жити без, здавалось би, обридлої роботи. Не можуть обійтись без нього і старі колеги. На екранах телемережі «Уніка» захоплюючий детектив «Спенсер на прокат». Щосуботи о 20:30 на другому каналі національного телебачення програма «КІН» – новини культури за тиждень. Оперативна, компетентна інформація про найважливіші події у мистецькому житті України.